Пільговиків підраховують, роздаючи їм спеціальні безкоштовні квитки. За наявності посвідчення на право безкоштовного проїзду кондуктор видає квиток з написом «Пільговий». За наявності місячного проїзного квитка з написом «Безкоштовний», розповідає головний спеціаліст міського управління транспорту і зв'язку Олег Костенецький. Це проводиться для того, щоб встановити коефіцієнт, скільки пільгових пасажирів користується транспортом і скільки платних. Комунальне підприємство проводить підрахунок, сумує всі роздані та продані квитки та встановлює коефіцієнт співвідношення, тобто платних до безкоштовних. Провести підрахунок реальної кількості пільговиків вирішили через зниження платного пасажиропотоку, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту зв'язку Сергій Шепорів. Додає, планують запровадити електронний квиток для пільговиків мінімум на 30 поїздок в місяць. Готове відповідне положення. Воно буде готуватися на затвердження виконавчого комітету, в подальшому на сесію. Положення про надання пільг на право проїзду в міському пасажирському транспорті, електротранспорті та автотранспорті. В подальшому воно вже буде втілено в життя, ставимо для себе вивчення реальної картини, кількість пасажирів, які мають право на пільги в громадському транспорті, кількість пасажирів, які користуються даними пільгами, кількість поїздок. Пенсіонерка Валентина Михайлівна щодня їздить до доньки, аби посидіти з онукою. Вважає, що через впровадження електронного квитка доведеться заощаджувати кількість поїздок. Я їду зараз 17-й, а буває, що пересідаю, а як вже буде ліміт, то вже не буду пересідати, буду чекати вже до те саме, то я їду на Заречанську і Заречанської сюди. Для нас кожна копійка на рахунку і треба вважати. Ви подивіться, що їздять таке точно в громадському транспорті. Одні пенсіонери. Його ж треба задержати теж той транспорт. Нагадаємо, цьогоріч з міського бюджету на перевезення пільговиків в комунальному транспорті передбачено 90 мільйонів гривень. Минулого року сума витрат складала 74 мільйони. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.